І знову в армію. Сьогодні з обласного військкомату провели на строкову службу перших в цьому році призовників. Майже 60 молодих хлопців поповнили лави Збройних сил України, Національної гвардії та Державної служби спеціального транспорту. Новобранців в зону АТО відправляти не будуть, однак проходити військову службу теперішні солдати будуть довше, ніж колись. Відповідно до розпорядження президента України, в державі відновили призов на військову службу. Однак є зміни щодо термінів проходження. Чоловіки, що мають вищу освіту, служитимуть рік, а не 9 місяців, як було до того. Всі інші – півтора. Також збільшили і призовний вік – з 25 до 27 років. Солдатів-строковиків не відправлятимуть у зону АТО. Вони прибувають в військову частину, де буде відповідно їх навчання, і далі вони будуть проходити службу в своїх військових частинах, куди буде призвано. Знову ж таки, згідно указу президента, вони не будуть відправлені в зону антитерористичної операції. Для рідних проводи синів в армію завжди були сумною подією. Втім, сьогодні через війну переживання більші. Щоб вертався живим і здоровим, чим скоріше. Щоб був спокій в Україні. Душа все-таки неспокійна. Ну, такий час. Ви звідки ви є? З Кремнецького району. З Кремнецького району, син. Після навчання, тобто чим займався? Він закінчив інститут, працював вчителем в Горинській середній школі біології. Переживання. Переживання, бо є хороший друг. Розумієте, багато проведе часу, багато є спогадів різних, цікавих моментів життя. Дуже жалко, що він йде, але він хоче, це був зобов'язок, він з самого початку казав, що він піде в армію. Майбутній солдат, 20-річний Петро Гварценюк, нещодавно закінчив навчання. Від армії косити соромно і не личить справжньому українцю, каже хлопець. Його побратими такої ж думки. Які у тебе сьогодні відчуття? Чудові. Не страшно? Ні, не страшно. До цього чим ти займався? Навчався. Які хто тебе сьогодні проважав і які настанови? Проважали батьки. Яким має бути захисник? Мужнім, відважним, чесним.